Друзі, всім привіт! Ви на каналі Музична Тиранія разом з гуртом Ганна Бейбі. Ми музичний гурт з міста Києва. Ми вже написали достатньо багато музики, зняли багато кліпів і прийшли до того, що ми більше не будемо знімати кліпи, тому що це дорого і витратно за часом. А також це ніяк не допомагає в просуванні музики. Тому ми відмовилися від цієї дорогостоючої, часовитратної ідеї. Але, тим не менш, ми не покидаємо надію, що хтось таки може нас переконати в зворотньому. Тому ми створили шоу «Кліп очима Ганна Бейбі», де ми розглядаємо кліпи українських і зарубіжних виконавців, коментуємо, аналізуємо їх і шукаємо той самий кліп, котрий може нас переконати в тому, що кліпи знімати варто. Кліп очима Ганна Бейбі. Зараз Євробачення Данія, артист, якого звати Рейлі. І давайте, знаєте, ми зазвичай спочатку аналізуємо артиста, потім дивимося кліп. Я б на вашому місці зробив би зараз навпаки. Зараз подивимося кліп, чисто без цього, без... Поїхали, мені підходить. От так, щоб тупо всліпу подивитися кліп. Обожнюю таке музло. Я, короче, коли дивився вчора, я думав, о, оце костюми прикольно грають на фон. Так. Типа це так, ну, просто, але... Але це так естетично приємно. Да, люби мене, пожалуйста, я готова. От скажи, от просто от, ніхера не відбувається, а от картинка сама така. Мені все дуже подобається, мені так приємно це дивитися. От, я навіть, так приємно це слухати, дивитися. Я навіть не можу нічого коментувати, типу, тут нема що коментувати, це так прикольно. Я хочу знімати кліп. Та ні. BMH. Break my heart. Так, ми, я би тут, коротше, це мій фаворит. Тепер давай аналітику дивимося. Я не знаю про цього пацана. От так. 3000 лайків, 2000 дизлайків. Я те саме відчув, коли дивився, ну, і зрозумів. І зрозумів. Що ти зрозумів? Ну, типа, от, згадай себе, коли ти там була, ну, коли тобі там було там 16-20 років, коротше, десь так, і ти, коротше, коли Джастіна Бібера, от у мене, коротше, коли я сприймав Джастіна Бібера, я дивився на Джастіна Бібера і такий, ні, це говно, бо всі, коротше, навколо думають, що це говно. І я дизлайкав його, у нього було дуже багато дизлайків. І от я думаю, що типа аудиторія такого сегменту так само сприймає цей кліп. Блін, не знаю. По-перше, як ви думаєте, скільки йому років? Молодий, типу. Скільки? 23, мабуть. 18-20. 22-23. 18-20. Давай дивитися.
Я думаю, що він ахуєнний тіктокер. Я от чомусь так... От я оце, до речі, хотів сказати. От давайте зараз ми не дивилися ніяку статистику. Йому 25 років. Ми не дивилися ніяку статистику, і от цікаво було б, знаєте, всі стереотипи про нього. Так, типу, наскільки він там тіктокер, наскільки він там популярний, не популярний. Петерсон came to fame through singing TikTok. Співав на тіктоці, у нього більше 10 мільйонів підписників. Mm. І він робив короткі версії каверів. Блін, ну але естетика максимально. От взагалі, от візуально все так охеренно сприймається, прям. Я вообще мрію знімати такі кліпи. Мені дуже подобається. Вони да, от такі мають бути відеокліпи, вообще вони прикольні. Дуже приємні, вони дуже класні. В них нібито немає історії, але є історія. Оце тупо жувальна гумка, але приємна жувальна гумка. Так слухай, дивись, як прикольна історія пісні. Вона нібито тобі щось розповідає, тебе картинка не відволікає, вона тебе обіймає, але в кінці ти якби отримуєш розв'язку. Я ніхера під цю історію не слідкував взагалі. Її немає, просто розв'язка в тому, що він замальовує всі ось ці серця. Розумієш? І відео це якби відображається. Так, типу, що він костюм свій, ну, на костюмі був натяк, що там будуть серця замальовані. Я подумав, що тут дірка, якби, типу, вже серця немає, там дірка. А, нічого. Скільки у нього на Spotify? Скільки дає TikTok? 400 тисяч. 400 тисяч. Непогано, непогано, враховуючи, що він працює з 2019 року. А скільки у нього в Insta? В Insta у нього... Ми знаємо, що в TikTok у нього 10 мільйонів. Але він, звісно, супер слідкує за собою взагалі, і виглядає як справжня зірка, молодець. Але їсть мівіну. Так це рамен. Ти бачила у нього, коротше, на цьому зоряному футаджі, там, де типу чорно-біле, корейські написи були. Типа чисто кей-поперів туди закинуть. Оп! Ну, я взагалі подумав, що це кей-поп двіж, коли ти включив. О, диви. Ось. Ти що? Ось. Це якийсь BTS? А ти що гониш BTS? Це цей, коротше. Ab6. Це Unfair Advantages, я хочу вам сказати. Так, це Unfair Advantages. Да. Що, скільки ви поставите цьому кліпу? 8. Ого, забагато. Ну... Да ні, ну чо, круто все зроблено. Типу, я навіть я не знаю, скільки це могло коштувати. Картинка дуже крута, типу, працювали люди. Молодці. Так, це, до речі, могло коштувати багато грошей. Вон, бачите концепт TikTok-у його? Прикольно, як ви думаєте, яке місце він займе на Євробаченні? В десятки. Не знаю. Минулого року, позаминулого навіть року, пам'ятаєте, тіктокери прилетіли на Євробачення? Яке вони там місце зайняли? Я не пам'ятаю. Це, мабуть, доросліша аудиторія, тому навряд чи там тікток має велике значення. От, тому... Ну так, він в десятці не буде, мені здається, на жаль. А може і не на жаль, а ще пофіг, насправді. Що було унікального в цьому відео? Яскраві кольори. Пісня дуже інша. Вона відрізняється дуже по продакшену, по вокалам. От прикольно. Мені цей кліп сподобався в рази більше, ніж наш український творчик. Він в рази приємніший. І так показаний артист, на нього приємно дивитися. Він класно вбраний. Він... Да, він виглядає, звісно, як із іголочки. Прямо зірочка. Він доносить пісню так, що ти його слухаєш, ти віриш його історії. І це найголовніше. Тобто все грає на пісню, на донесення сенсу, змісту. І вже щось така картинка ідеальна. Вона приємна оку. Я думаю, що кліп не дешевий. Я думаю, що він десь двадцятку коштує, мінімум. Ну, я б поставила балів 8. Що, чи варто було знімати йому це відео? Тут тупо, ну, сімка. От... 7-8-8. 7 тупо для цього, через віжу. От, знаєте, я ж його не включав в підбірку. Мене там музика не зачепила, там, щось, типу. Я просто запам'ятав, ага, як яскравенько все, ух, ти нічого собі. І продивився до кінця. Скільки ти поставив творчим? 6 тоді, або я не пам'ятаю. Творчі були просто одним з першими, тобто в мене не було такого. Друзі, пишіть ваші враження від цього кліпу, чи з чим ви згодні, з чим ви не згодні. А от творчим я 10 ставлю, звісно, це ж Україна. Ще не вме! Вставай, коротше. Друзі, це було з вами шоу кліпу чи Магана Бейбі на каналі. Так, а що, який висновок? Ми будемо знімати кліпи? Після цього, вообще, так. Я би щось зняла. Я б ні. Я б ні. Я в меншості. Це дорого,
от, типу, виглядає дорого, і це по-любому не, не для нас. У нас точно естетика на меншому рівні. Ми б таке не змогли зняти. Заходьте на наш основний канал, дивіться наші кліпи і пишіть, чи могли б ми зняти щось, як Рейлі з Норвегії. Друзі, дуже Денмарка. Вам... Денмарка. Денмарка, вибачте. Дуже вам дякуємо. Датський унітаз. Ставте вподобайку цьому випуску, пишіть свої думки в коментарях, чи ви згодні з нами, чи не згодні. З вами був канал «Музична тиранія» з Ганна Бейбі. Наше шоу «Кліп очима Ганна Бейбі». Що ти хочеш сказати? Це, коротше, ну, він після тусовки пішов стругати в унітаз, воно засохло, і він підібрав це, бо це датський унітаз. Так, друзі, підписуйтесь на нас в Телеграмі, ставайте нашими патронами. Дякуємо за вашу увагу. Па! Ігор Ловенець, Саня Тарас Грицюк, Анатолій Сушко, Тарас Чигирин, Віталій Гамрецький.